Сьогодні вранці біля одеського морвокзалу пришвартувався американський есмінець Джеймс Вільямс. Іноземний гість повинен був завітати ще вчора, але на заваді став шторм. Це вперше, коли корабель класу «Арлі Бюрк» пришвартувався біля причалу морвокзалу. Раніше вони стояли біля контейнерного терміналу. Джеймс Вільямс – порівняно новий корабель, озброєний високоточними ракетами «Томахавк», «Стандарт», «Асрок» та протикорабельними гарпунами. Екіпаж – 380 людей, на борту – 2 гелікоптери «Сі-Хоук». Візит американських моряків триватиме до 2 грудня.